Де мені стати більше? Ну, я думаю, що за сонце, проти сонця тобі не зроблять. Так нічого. Нормально. Так. А хто є, тому розкажемо вже, що робити. Ну, давайте, почнемо. Дякую вам, що ви вийшли, приділили свій час. О, бачите, ще два. З водоканалу. Mm-hmm. От, бачите? Оце з одної квартири. Підходьте, будь ласка. Що правда, Васі? Пока нічого. Пока нічого? Пока нічого. О. Зразу скажемо, хто ми, звідки, чого до вас прийшли. Звати Ігор Олександрович, ведучий спеціаліст міжобласної організації «Мілус», що створена з метою контролю покращення якості холодної водопровідної води. Знаходимось ми в переулок Проїзний 10, це зупинка «Завод зерно», холдинг «Олів». Телефон 70-95-32, кожному залишимо з вас. Записую. З чого почали роботи? Дуже багато йде скарг від населення, що вода з крану йде неякісно. Ми взяли її на нас, взяли в квартирах і безпосередньо на водозавод. Що стосується наших квартир? Вода нам подається в кран на 95% технічно, це не питна вода. Пару простих фактів. Кожен з вас щоденно кип'ятить воду, ви бачите, білий осадок, дуже велика накип, дуже жорстка вода. Це солі важких металів, які завишають норму в 4 рази. Друге, що ви в себе також могли бачити. Вода закипіла, остила, на поверхні лишається біло-голуба маслиниста плівочка. Це бензофенол, складова нафтопродукту. Також знайшли водні нітрати. Звідки нітрати? Область аграрна. Вже дуже давно поля поливаються різною хімією. Вся ця хімія входить в ґрунт, просачується в ґрунтові води, вертається до нас. Коли місто відключає воду, потім її різко подає, ви бачите, вона перші 3-5 хвилин, де рижа, красна, коричнева, жовта. Вміст заліза завищає норму в нас до 10 разів. Раніше для очистки водоканал використовував чистий хлор, який зараз заборонили. Перейшли вони вже на хлорзамінники, які не мають такого різкого запаху. Но вони під час кипячення вступають в реакцію з киснем, виділяють світовий газ діоксид. Тому на таких зборах ми людям рекомендуємо ні в сирому, ні в кип'ячому вигляді воду в їжу з-під крана не споживати. Звернулися ми з даними результатами до водоканалу з простим питанням. Чого ми всі люди платимо за питну воду і платимо немалі гроші, а отримуємо в себе технічно? Яка їхня відповідь? На водозаборах вони міняють планово по графіку всі фільтра. На виході вода хороша, чиста. Ми зробили експертизу, це дійсно так і є. На виході вода відповідає всім ГОСТам, всім показникам. В чому ж тоді проблема? Проблема в нас загальна, одна для всіх. Це наші міські комунікації, проще кажучи, труби. Труби, які по місту не мінялись 40, 50, 60 років, які мають мінятися магістральні через кожні 25 років, стояки по будинку мають мінятися через кожні 15 років. Ніхто ж цього не робить. Вже на вашому домі вже йде третій срок, ніхто нічого не робить. Звернулись ми до міської ради з питанням, коли відбудеться планова заміна всіх цих труб. Нам чітко дали відповідь – ніколи, по двох основних причинах. Першу ви знаєте без мене – відсутність фінансування. Друга, чисто технічно, як це зробити, якщо всі труби знаходяться під будинками, під деревами, під дорогами, під асфальтом. Є розроблений проєкт, як це все має бути, але він є лише на папері. Планується почати таких робіт лише в Києві у 2020 році. В нас навіть немає визначеної дати. Яким чином ми займаємося покращенням якості води? Ми встановлюємо одну велику водоочисну станцію повністю на цілий будинок. І тоді вже людям все одно, по яких трубах вода подається. Вона